Собаки-детектори на Київщині пройшов кінологічний турнір службових псів. Інструктори різних силових відомств з'їхалися з усієї України, аби показати вміння та навички своїх чотирилапих нюхачів. Цьогорічний турнір провели на честь загиблого героя України, снайпера Дмитра Каплунова, який до цього був кінологом-інструктором у прикордонній службі. Полковник запасу загинув на Донбасі взимку 19-го року, виконуючи бойове завдання. Турнір пам'яті бойового офіцера відвідала і наша Маргарита Потапова. П'ятирічна банда, отримавши свій улюблений м'яч, ділитися ним вже не хоче. Її колега Кенді дратується. На кінологічний турнір собаки-детектори з'їхалися з усієї України. Поліцейські з Миколаївщини на цих змаганнях уперше. Хоча їхні собаки вже мають бойовий досвід. Пошук вибухівки та зброї – це блонда лабрадор. І службова собака Ніка по пошуку наркотичних речовин. Майже пенсіонерка Блонда має більше досвіду, а трохи молодша за неї Ніка має всі шанси на перемогу, адже балів отримає більше. Коли старша собака, то найбільше опиту, а молодша собака, то менше опиту, за що цього зараховується. Серед семи десятків службових собак є і ті, що вже на заслуженому відпочинку. Раніше служила поліція, зараз в частних руках знаходиться. От перше є соревнування. Усі пси, які служать, мають бути соціальними і неагресивними. Це враховуватимуть і під час турніру. За відволікання будуть штрафні бали. Трирічний Рей хоч і переможець останніх змагань, та всидіти на місці не може. Він реагує сильно на других собак всіх. Йому цікаво, хоче познайомитися. Кінолог-інструктор Збройних сил України Іван нарікає, через недосвідченість та молодий вік Рей досі не був у зоні бойових дій. Це треба не один рік для тренувань. Щоб собака була готова, щоб уверен був в ній. Аби винюхати вибухівку або наркотичні речовини, як приманку використовують імітовані запахи. На першому етапі собаки мають відшукати закладки з тротилом за 2 хвилини. Нацгвардійська Кенді справляється за лічені секунди. Далі у фокусі уваги службового собаки – сумки, ящики і балони. Тут предметів більше, а час обмежений. Отримавши овації публіки, Кенді обшукує автівки на вміст вибухівки. За діями своєї підопічної стежить кінолог-інструктор по відеозв'язку. Ми живемо мирним життям, ми не бачимо тих ситуацій, які виникають поруч. І завдяки роботі кінологів, завдяки роботі цих спеціалістів, ми не бачимо цих нещасних випадків. Кінологічний турнір об'єднав як силові підрозділи, так і приватні інструкторські центри, де виховують собак-детекторів. Цього року він уперше проходить на честь загиблого снайпера спецпідрозділу «Альфа» Дмитра Каплунова. У грудні 2019 року Діма виконував разом з групою бойове завдання. Так сталося трагічно, що вони отримали поранень з несумісних життям. Я, чесно кажучи, не повірив. Костянтин згадує, як дізнався про загибель друга. Вони разом вчились та опановували кінологічну справу у прикордонній службі. Коли Дмитро перейшов у спецпідрозділ Служби безпеки, їхні родини не переставали спілкуватись. Кінологи повинні знати, що сьогодні ти кінолог, а завтра ти можеш виконувати будь-які завдання. І це, напевно, було б дуже приємно, якщо б він, ну, скажімо так, знав, що в його честь названий турнір. Маргарита Потапова, Владислав Журенко, Спецкор 2+2.